Отже, де брати ці мільярди, сотні мільярдів гривень на відбудову? Дійсно, ми розуміємо, що щодня цифра пошкодження України, наших будинків, нашої інфраструктури збільшується. І ми розуміємо, що ці кошти не може держава знайти в собі. Це розуміє, на щастя, весь світ і наші всі партнери. Тому в першу чергу я би поділила це на декілька етапів. Перший етап – це, звичайно, що ми очікуємо на репарації. І за ці кошти ми плануємо а – відновлення тих будинків, які пошкоджені, і б – це є допомога бізнесу, який втратив мільярди власне гривень на тому, що підприємства зруйновані, склади зруйновані. І другий етап – це є все ж таки залучення цільових міжнародних коштів на розбудову інфраструктури. Тобто ми розуміємо про те, що нам потрібно буде відновлювати соціальні заклади, медичні, освітянські. Для цього просимо напряму кошти під, власне, конкретне будівництво. Пані Оксана, тоді, будь ласка, да, третій етап назвіть, потім запитаємо вас про законопроєкт, який незабаром будете голосувати в другому читанні. І третій етап – це, власне, внутрішня наша відбудова, те, що ми можемо зробити своїми силами самі, і те, що вже багато чого робиться. Ну, це як мінімум багатоповерхівки, які пошкоджені, місто за власні кошти, ті, що в них наявні, і бізнес ремонтує. Тобто десь цих три напрямки ми всі з вами розуміємо, і, бо тому що сума збитків – це мільярди гривень, це, перепрошую, не мільярди гривень, а це мільярди доларів, тобто більше 300 мільярдів доларів. Ви кажете, бізнес ремонтує, ремонтують і волонтерські організації. Скільки у нас неймовірних історій в Чернігові, в Мощині, коли десятки будинків бере на себе конкретна волонтерська організація, співпрацюючи з донорами, і дуже швидко відновлює, ну, коли йдеться про двері, про вікна. Я хотіла вас запитати про законопроект 7198, незабаром його будуть голосувати в другому читанні. Так от, цей законопроект про те, що на компенсацію за знищене житло можна буде як придбати готову квартиру, так і відремонтувати власний дім. Це йдеться про те, що цей законопроект буде ґрунтуватися теж на грошах, які ми стягнемо за репарації колись з Росії, чи йдеться про гроші відновлення вже зараз, якщо, звісно, законотворці цей законопроект проголосують? Ну, дивіться, тут, звичайно, буде ключова роль комітету з питань бюджету, а також Міністерства фінансів, які повинні нам сказати, як депутатам, які реально кошти потрібні. Тому що, якщо ми, як депутати, і ми, як громадяни, якщо є можливості, то, повірте, ми готові працювати вже від завтра для того, щоб це житло ремонтувалося. Ми десь з вами чудово розуміємо, що в нас є категорія українців, які би, можливо, і повернулися сьогодні з-за кордону, якщо б вони мали ті надії і сподівання, що вони матимуть в Україні можливості взяти або кредит практично безвідсотковий, або дуже низький відсоток для того, щоб відновити собі своє житло, або все ж таки вони попадуть під державні програми отримання житла. Єдине, що я додала до законопроекту між читаннями, це є все ж таки реально виділення певної суми коштів на те, якщо би люди згодилися придбати вже існуючі будинки, які сьогодні стоять запустілі в різних регіонах. І це би дозволило їм, а крім тих будинків, мати невеличкі дачні діляночки чи садибні поруч, що би могло дозволити їм, власне, якось проживати і навіть користуватися тими тисячами, там більше 2000 гривень, які дає держава щомісяця. І чому я так кажу? Бо мала дійсно зустрічі з багатьма людьми, які особливо, наприклад, вони переїхали з Харківської області, з селища. Зараз вони не можуть туди повернутися, але вони звикли працювати в селі, і вони готові до таких програм викупляти не квартири в місті, а будиночки в селі, і продовжувати працювати там, і забезпечувати себе мінімальними продуктами, які вони готові самі вирощувати. Тому ці пункти треба теж передбачити. Але до законопроекту в Міністерстві інфраструктури і в комітеті наразі ми ще його не розглядали, тому я сподіваюся, що можна буде додати всі конструктивні пропозиції.
Пані Оксано, а чи враховується в майбутній відбудові міст України, ну або ж населених пунктів, які фактично стерті із лиця землі, як це зараз відбувається на сході України, відбувається міграція людей, так, вимушена, зокрема у нас в Україні, і немає гарантії, що люди повернуться туди, звідки вони поїхали. Тому що, ну, як мінімум, там нічого немає. Дивіться, це насправді дійсно проблема. І повірте, мені здається, що сьогодні до кінця 100% сказати, чи готова Україна відновити оперативно всі великі міста і селища, ну, не будемо обманюватись, ми не готові. Єдине, що ми готові точно сказати, що будуть, звичайно, такі певні черги відновлення. Тобто це великі міста, за ними такі селища, тобто менш пошкоджені регіони. І від того ми будемо розуміти, яка буде специфіка і розмінувань, і відновлення. І залежатиме все від коштів. Але це буде, звичайно, що коли ситуація вже на фронті стабілізується, ми отримаємо перемогу. Тому дійсно є дуже багато людей, які розуміють, що якщо вони жили в невеличких населених пунктах, і ті пункти сьогодні повністю або знищені, або в окупації, вони дійсно розуміють, що вони не зможуть зразу повернутися до своїх домівок, і вони починають шукати собі якусь альтернативу. Ця альтернатива пов'язана не тільки з житлом, вона також вже пов'язана з створенням бізнесів в інших регіонах, і також з відповідно перевезенням своєї родини. Так. Тобто ми розуміємо, що міграція швидко не буде відбуватися. Спершу поїдуть ті люди, які дійсно не змогли себе реалізувати в іншому місті, і вони швидше за все будуть потребувати першочергової допомоги.